Підіб'ємо інформаційні підсумки четвертого робочого дня тижня. Традиційно о цій порі програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкажуть мої колеги, дивіться коротко в анонсі. Сесійні рішення депутати засідали. Дзвони Чорнобиля – 31 рік по тому. Проти корупції – лекції для студентів. Скоро вибори – підготовка до волевиявлення. Зірцевий ДНЗ – діяльність садочку. Чому варто берегти природу – екскурсія для малечі. Чергова доба на сході України не обійшлася без жертв. 26 квітня в зоні проведення антитерористичної операції загинув один військовий та 6 отримали поранення. Про це на брифінгу повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО полковник Олександр Мотузяник. Станом на 1 квітня 2017 року до обласного бюджету Закарпатської області надійшло податків, зборів та інших доходів у сумі понад 135 мільйонів гривень, що більше за відповідний період 2016 року на 39% або на 38 мільйонів гривень. Основними бюджетоутворюючими джерелами доходів загального фонду обласного бюджету є податок на доходи фізичних осіб – майже 83%. Податок на прибуток підприємств – майже 8%. Плата за надання адміністративних послуг – майже 5%. Найвагомішим джерелом доходів спеціального фонду є власні надходження бюджетних установ, питома вага яких становить трохи більше 93%, повідомляють у Департаменті фінансів Закарпатської ОДА. 15 питань винесли на розгляд депутати обласної ради на черговій сесії. Серед іншого – надання дозволів на користування надрами, підписання партнерських договорів між Закарпаттям та сусідніми країнами, фінансові, культурні та соціальні питання. Втім, перед засіданням до депутатів звернувся ужгородський активіст, якому нещодавно встромили сокиру у капот автомобіля. Тож більше дивіться у наступному матеріалі. Сьома сесія обласної ради розпочалась із технічних неполадок. Через збій системи голосування депутати були змушені ухвалювати рішення руками. Згідно регламенту, роботу розпочали з депутатських запитів, під час яких жвавої дискусії набула проблема забезпечення медичних закладів наркотичними препаратами, без яких лікарі не в змозі проводити планові хірургічні втручання. Причина в тендерних закупівлях, які гальмують надходження препаратів в медичні заклади, зокрема і в обласну клінічну лікарню імені Андрія Новака. Очевидно, це зв'язано з тим, що процедура закупівлі саме цих препаратів в обласній клінічній лікарні затрималася. Для цього бувають такі випадки, коли є скарга від учасників торгів, і тоді процедура затримується, і на сьогоднішній день до 10-го числа, скрім планові оперативні втручання, не можна проводити. Це непроста ситуація. Я запропонував виділити додаткові кошти на статтю медикаменти для обласної клінічної лікарні, для того, щоб трохи обійти процедуру закупівель. Я вважаю, що це грамотний і законний шлях до закінчення процедури, дати додаткові кошти і на ці кошти закупити медикаменти. Однак, в принципі, моя пропозиція була відхилена в зв'язку з тим, що директор департаменту охорони здоров'я запевнив, що з 10-го числа все буде абсолютно забезпечено. Тендерну процедуру закупівель, яка сьогодні діє в країні, особливо в закупівлі медикаментів, негативно оцінив голова. Каже, підняття питання з забезпеченням знеболюючих наркотичних препаратів на сесії цьому доказ. Ми об'являємо на 40 мільйонів, вони знаходять якусь фірму, яка каже, що виконає це за 4 тисячі гривень і об'являє прозоро його переможцем. Ну це маразм за 4 тисячі гривень, що там можна доїхати вже до того місця. Ну, багато нестиковок з законодавством і особливо у закупці медикаментів. Ми вже маємо постійно проблеми, постійно просимо, пересичуємо, постійно клянчимо у угорців, щоб вони передали. Переходячи безпосередньо до розгляду порядку денного, обласні обранці детально зупинились на вже досить болючій темі, а саме надання дозволів на користування надрами, яку цього разу просили два підприємства. Одне з них дозволу не отримало. Януш Термал Ресот, вона не має ні земельної ділянки, вони її взяли в оренду, вони не мають ні коштів, тому що статутний фонд має 200 тисяч гривень, абсолютно не представили нам ніякої інвестиційної програми, не надали нам бачення, де вони ці кошти мають брати і що воно має бути. Фактично, як ви чули, депутати сказали, що це є торгівля можливостями. Тобто вони хочуть взяти можливості до себе
скважини і після цього шукати під це інвесторів. Закінчували пленарне засідання 7-ї сесії депутати зверненням до органів центральної влади. Зокрема, присутні обранці одноголосно підтримали прохання зберегти мовлення закарпатської радіостанції ТСФМ. В Ужгороді відбулася відкрита лекція представників Національного антикорупційного бюро для студентів, юристів та журналістів. Молодь ознайомили з основами діяльності цієї структури та поділилися результатами своєї роботи. Про антикорупційну реформу, її досягнення та, зокрема, про роботу НАБУ як спеціалізованого антикорупційного правоохоронного органу днями дізнавалися студенти УЖНУ. Вже за 8 місяців від моменту створення ми розпочали перші розслідування. Наразі в роботі детективів понад 320 проваджень, а вже понад 60 справ скеровано до суду. Серед них є ті, які на слуху у звичайних громадян. Так, ми докладаємо максимальних зусиль для того, щоб виконувати свою роботу. Скандальні корупційні схеми, розслідування, затримання злочинців. Детективи НАБУ розказали студентам, як проходять будні в структурі. Не оминули і найактуальніші теми сьогодення. Найбільше, скажімо так, якщо мова йде про державні підприємства, там ми розкриваємо найбільші корупційні схеми. Стосовно корупційних схем на державних підприємствах, то лідирують такі галузі, як паливно-енергетичний комплекс, агропромислова галузь. Українська корупція, на жаль, вона не лише в Україні, вона так само виходить і за межі нашої держави. Ми викриваємо корупційні схеми, де вкрадені кошти, корупційні кошти виводяться на рахунки закордонних банків. Разом з детективами НАБУ до вишу прибули і представники програми розвитку ООН в Україні. Кажуть, основна мета акції під назвою «Студенти проти корупції» не тільки ознайомча. Мета – підключити їх до активної позиції. Вони можуть вливатися, як іти на роботу до Національного антикорупційного бюро. Вони можуть брати участь як громадські активісти, як громадські організації. Вони можуть як журналісти про це писати. Основна мета – підключити їх під це, щоб вони брали участь, щоб вони не були байдужими. А в залі, де відбували зустріч, справжній ажіотаж. Тетяна, студентка юридичного, каже, почула для себе чимало корисної інформації. Я гадаю, що такі зустрічі, вони є дуже корисними, і їх треба проводити частіше для того, щоб залучати все-таки молодь до реформування нашої країни, оскільки в наших руках наше майбутнє, і починати потрібно з себе. Варто відзначити, УЖНУ став одним із 13 університетів, обраних для проведення зустрічей з молоддю. Організатори сподіваються на студентську підтримку в процесі боротьби з хабарництвом. Тож варто вірити, що у майбутньому України не буде місця корупції. За результатами дослідження індексу нерівності, Україна є країною з найвищими показниками рівноправності. Використовуючи останні дані Світового банку, дослідники визначили, що Південна Африка, Намібія та Гаїті є одними з найбільш нерівних країн з точки зору розподілу доходів. У той же час Україну, Словенію та Норвегію відносяться до найбільш рівноправних націй в світі. Але, як відзначили дослідники, оцінка нерівності далеко не однозначна. Якщо не зосереджуватися виключно на фінансовій нерівності, а оцінювати рівень життя, то результат буде відрізнятися. Так, до прикладу, за результатами Всесвітньої доповіді про щастя, заснованій на показниках ВВП на душу населення, рівні соціальної підтримки, очікуваній тривалості життя, свободі громадян приймати життєво важливі рішення, щедрості і відношенні до корупції, Україна займає лише 132 місце із 150. Служба безпеки України закликає громадян бути пильними та інформувати правоохоронців про залишені без нагляду підозрілі предмети або транспортні засоби. Особливу увагу слід звертати на тих осіб, поведінка яких викликає насторогу. Вони можуть проявляти незрозумілий підвищений інтерес до об'єктів транспортної інфраструктури, місць масового перебування людей, підприємств, військових об'єктів, будівель органів влади та управління. У разі виявлення зброї чи вибухових пристроїв, наявності даних про факти прибуття та перебування в регіоні підозрілих осіб, а також фактів чи інформації про наміри здійснення сепаратистської та терористичної діяльності, просять анонімно повідомляти про це управління СБУ України Закарпатської області за номерами гарячої лінії, які ви бачите на своїх екранах. Чопські митники не помітили тонну бурштину у пасажирському неоплані. Угорські силовики виявили в автобусі, який в'їхав з України, майже тонну бурштину та 12,5 тисяч пачок цигарок, які пропустили на КПП ЧОП. Попередньо встановили, що службові особи, зловживаючи своїм становищем під час митного оформлення, умисно не провели митний огляд вказаного транспортного засобу. У зв'язку з цим працівники слідчого управління прокуратури Закарпатської області розпочали кримінальне провадження за зловживання владою або службовим становищем.
Призначення соціальних допомог, хід весняно-посівної кампанії в районі та питання цивільного захисту населення. В порядку денному засідання колегії Мукачівської РДА було три питання, що планували обговорити сільськими головами району. Поміж тим підняли проблему пільгових рецептів для громадян, відшкодування пенсіонерам за проїзд, розповіли, доки триватиме опалювальний сезон в соціальних закладах та про те, які дороги на Мукачівщині планують ремонтувати найближчим часом. Більше інформації дивіться у сюжеті. Проблема доріг в районі – перша тема, яку підняли на засіданні колегії Мукачівської РДА. Очільник райдержадміністрації познайомив присутніх з начальником філії «Райавтодору» та розповів про те, що підприємство виділило на ремонт доріг в районі лише 2 мільйони 129 тисяч. Ситуацію планують покращити за рахунок експериментального проекту. Закарпатська область її включили в експеримент, і перший місяць ми почали отримувати ті фінанси від перевиконання митних зборів. За той період, там півтора місяця, область отримала більше 20 мільйонів гривень. Скільки з них отримає Мукачівський район, невідомо, але грошей не бракуватиме, запевняє Сергій Гайдай, враховуючи додатково кошти фонду регіонального розвитку. Багато сіл району не виготовили проектно-кошторисну документацію на ремонт шляхів, тож найближчим часом дорожньої техніки там, скоріш за все, не бачити. Вже затверджені в Мукачівському районі капітальний ремонт дороги Кольчино-Позняківці та дорога на Бобовище. Далі перейшли на колегії до порядку денного і обговорили результати обласної перевірки готовності державних установ та підприємств до надзвичайних ситуацій. До прикладу, на випадок військового стану сховатися зможуть не всі. Проінвентаризовано менше половини захисних споруд в районі. Системи оповіщення на момент перевірки були непрацездатними. Медико-санітарне забезпечення також не відповідає вимогам. Щодо евакуаційних заходів, то у випадку природних катаклізмів чи то, до прикладу, масштабних пожеж найважче евакуювати буде людей з інвалідністю. На даний час в нас в районі, не знаю, чи в області, немає ні одного автобуса, який міг перевозити інвалідів з колясочників, щоб могли заходити в автобус. Друге питання порядку денного – хід весняно-посівної кампанії в районі. Згідно розробленої структури посівних площ, у 2017 році передбачається посіяти всього 25 тисяч 900 гектарів. В тому числі ярих культур 17 002 гектара, технічних 1422 гектара, посадити картоплі на площі 5705 гектарів, овочів на площі 1421 гектар і формові культури на площі 350 гектарів. Про стан призначення державних соціальних допомог доповів начальник районного управління соціального захисту Олександр Нем'ю. Після загального звіту про розподіл державних коштів обговорили тему призначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, якими в районі користується 11 088 сімей. Звертаються люди і за одноразовою річною допомогою на придбання твердого палива та скрапленого газу. Звернулося 761 сім'я, відшкодовано 1 591 100 гривень. Олександр Нем'ю звернув увагу і на проблему, з якою до управління соцзахисту часто звертаються пенсіонери району. Сьогодні вони змушені платити за проїзд у громадському транспорті з власної кишені. Тож попросив присутніх звернути увагу на проблему. Стаття 91 бюджетного кодексу України передбачає спрямування коштів з усіх місцевих бюджетів на ряд місцевих програм. В тому числі там є великий перелік програм. Програма пільгового перевезення і пільгової обслуговування різних видів пільг там теж є. Треба зробити правильну, грамотну програму, затвердити її на сесії сільської ради і під цю програму виділити відповідне фінансування. Як запевнив голова РДА Сергій Гайдай, проблему візьмуть на контроль і невдовзі розроблять спеціальну програму відшкодування коштів пенсіонерам за проїзд у громадському транспорті. Захмарні премії. Аналіз даних заробітних плат за січень-лютий цього року в органах місцевого самоврядування на Закарпатті вказує на величезний розрив у нарахуваннях виплат керівникам різних населених пунктів. Багато сільських та селищних рад отримують мінімальну або трохи вищу за мінімальну заробітну плату, зазначають вода. Тобто від 3200 гривень до 5000. Але є сільські голови, які проводять через сільські ради рішення про нарахування собі величезних премій навіть до 500%. Активна участь регіонів у енергоефективних програмах – домашні завдання місцевої влади. Сьогодні держава надає фінансову підтримку домогосподарствам на здешевлення енергоефективних заходів. Це програма теплих кредитів.
Є також 216 муніципальних програм, з яких, на жаль, профінансовано лише 116. Тому максимальна участь місцевих бюджетів, у тому числі за рахунок бюджетної децентралізації у програмах з впровадження енергоефективних заходів, домашнє завдання номер один для місцевої влади. Про це заявив віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко на відкритті третього форуму енергоефективного партнерства у Києві. Віце-прем'єр-міністр наголосив, що із запуском фонду енергоефективності у всіх обласних центрах будуть відкриті офіси, які безкоштовно надаватимуть консультації з технічних рішень щодо впровадження енергоефективних заходів. Їх подвиг незабутий. В Мукачеві досі пам'ятають тих, хто заплатив своїм життям за порятунок інших під час ліквідації аварії на ЧАЕС. Біля монументу жертвам Чорнобильської катастрофи небайдужі містяни зібрались на мітинг реквієм, щоб вшанувати пам'ять загиблих. 31 рік минув після катастрофи на Чорнобильській АЕС, та очевидці і ліквідатори наслідків аварії пам'ятають усе, як учора. 31 рік назад була прекрасна така погода. Цвіли вишневі сади, яблучні сади в Прип'яті. Було дуже гарно. Люди навіть не чекали цієї аварії. І, ну, на жаль, наша тоді влада з запізненням почала вивозити людей. Тому мешканці Прип'яті, Чорнобиля, Овруча дуже пострадали. Бо за ті декілька днів, що вони там були, вони набралися дуже багато радіації. Та аж мурашки по кожі, що жили люди і нікого не стало. Вечором їдемо з Прип'яті на місто часті. Всі животні вертаються з ліса, там на окраїні Прип'ята, частні дома, всі вертаються з ліса. Поросяти, лисі, ну такої все. Но криз було ужас, там їх затравили, собаки, жутко. З кожним роком очевидців подій понад 30-річної давнини стає все менше. Наразі у Мукачеві близько 650 чорнобильців, це разом із членами родини. Спіткала Україну саме величезна у мірі ядерна катастрофа. Це Чорнобильська атомна електростанція. Скільки людей погибло, скільки людей каліків осталось, то не сосчитати. І скільки ж час лежить прикованих до ліжка, і практично держава хоч що-то нам робить, допомагає. Біля меморіалу жертвам Чорнобильської аварії на вулиці Ярослава Мудрого містяни прийшли вшанувати подвиг героїв, які не допустили катастрофу до світових масштабів. Мій дідусь був учасником ліквідації аварії. Стараємося не забувати, пам'ятати, хто спас нас, врятував нас від такої біди, і за це ми прийшли, щоб вшанувати чорнобильців, ліквідаторів і віддати їм шану і повагу. У пам'ять жертв атомного лиха представники духовенства відслужили панахиду. Представники міської влади, громадськості, чорнобильці та їх рідні і просто небайдужі мукачівці схилили голови, запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля. Першу річницю атомного лиха вшанували і жителі Мукачівщини. У парку Слави, що у центрі селища Чинадіїво, біля монументу жертвам катастрофи з символічною назвою «Дзвони Чорнобиля», зібралися ліквідатори аварії, представники влади та громадськість. Відвідали мітинг реквієм і мої колеги. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв Чорнобильської катастрофи у парку Слави селища Чинадіїво. Далі надали слово ліквідаторам аварії. Нитко нас, як кажуть, і не звідав, маєте йти, і ми свій довг, можна казати, і зробили ту катастрофу, можна казати, якийсь ододвинули, щоб така катастрофа не пройшла, бо то було, якщо вовремя то було не погасити, то наслідки могли бути набагато трагічніші. Працювали на четвертому реакторі після взриву. Багато наших закарпатських там хлопців було, ну вже й багато наших і погинуло хлопців. Хворіємо. Я інваліда першої групи. Після ліквідації вже 8 років як ампутували мені ногу. Проблеми із здоров'ям багато людей. Сама страшна була радіація. Її не видно і не чути. Представники духовенства відслужили панахиду за загиблими внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Завжди згадуємо, завжди пам'ятаємо над тим, якою великою
ціною ми є спасення. Спасення від наслідків тої аварії. Бо багато з тут присутніх ліквідаторів дійсно залишили частинку свого здоров'я там, у тому Чорнобилі. Тож нехай Господь Бог милосердний дасть здоров'я всім тим живим ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Ті люди віддали своє життя ради нас. Вічна пам'ять героям. Дякую. Визнають високу ціну, яку заплатили ліквідатори Чорнобильської катастрофи і представники районної влади. Сьогодні ми згадуємо подію світового масштабу 31-річної давності. Але світовий масштаб – це не від нашого успіху, наших досягнень, а це трагедія. Трагедія світового рівня в 20-му сторіччі більшого катаклізму техногенного не було. І це те нагадування, що будь-які кроки прогресу вперед повинні контролюватися. Адже вперше мирний атом приніс таку біду, яку ми навіть зараз через 31 рік не можемо визначити. Уже зникла навіть та держава, в якій сталася ця трагедія. Вже два покоління українців виросло. Але жертви тої катастрофи ми бачимо і зараз. Сьогодні зібралися учасники Чорнобильської трагедії для того, щоб вшанувати тих, які там загинули в той час, а і ті, які ще сьогодні живуть, щоб віддати їм шану, подяки. В цьому парку ми збираємося, це вже вдруге з того часу, як було закладено камінь дзвони Чорнобиля. У Чинодіївському парку Слави монумент жертвам Чорнобильської катастрофи планують доповнити аркою та встановити дзвони. Чорнобильської першої і другої категорії 163 учасника, плюс багато третьої, четвертої категорії і вдови. Всього 242 людини. Багато є у нас інвалідів, які потребують багато лікування, оздоровлення, що нам государство дуже багато скорочує. Було у нас по 20-30 путівок у рік, а зараз 4. І тільки інвалідам першої групи, першої категорії. 4 путівки на район. Ну, далі. Дуже-дуже врізають, почти за нас забувають. Тож чорнобильці Мукачівщини подякували за підтримку місцевим органам влади та висловили сподівання і на подальшу співпрацю. На фінішній прямій. Вже у неділю у місті Парачин обиратимуть голову та депутатів об'єднаної громади. До неї увійдуть 4 прилеглі села. Як проходить підготовка до виборів, розкаже Ірина Ковальчук. Організаційний етап позаду, працює виборча комісія у міській раді, триває передвиборча агітація кандидатів, попереду тільки вибори голови та депутатів. На фінішній прямій – процес створення Перечинської об'єднаної територіальної громади, до якої увійдуть, власне, Перечин та 4 сусідні села – Сімер, Сімерки, Ворочево і Зарічево. Буду брати участь, ну, покращення. Ні, ділився вже з кандидатом. Просто одна проблема, розумієте чому? Перед виборами всі приходять, а якщо б прийшли подивитися зараз перед виборами, яка в нас дорога, що зараз скоро поможе, може приїхати, і людина це на серце боліє, це на що, повинна сама виходити на центральну дорогу, бо хоч щось чуть-чуть зробили для нас. Голосувати буду обов'язково. Все є надія на покращення. Покращення життя. 262 кандидати від 13 політичних партій висунуто на 26 депутатських мандатів та 4 кандидати на посаду міського голови. Виборчі перегони у розпалі. Агітація триватиме до 24-ї години п'ятниці 28 квітня. Зараз займаємося виготовленням бюлетенів. У нас у нашому багатомандатному виборчому окрузі висока активність політичних партій. Подали кандидати вже й офіційних представників. Наразі майже 160 вже зареєстрували та виписали посвідки. Вибори до об'єднаної громади проходять вперше, тож не обійшлося і без труднощів. Багато об'єму роботи, ну ми справляємося. Нема чітко виробленого механізму цих перших виборів. Ми дуже багато звертаємося у центральний комітет до нашої кураторки в Київ. Вона нам допомагає своїми порадами, своїми підсказками, так як багато є таких моментів, котрі ще лише вперше. Дуже маленький цей виборчий процес сам. Він проходить всього-навсього півтора місяця, як ми працюємо. І не було достатньо часу для того, щоб людей ознайомити із тим, що ці вибори собою являють. І ще люди не до кінця знають взагалі саме те, що то буде собою представляти оця об'єднана територіальна громада. Порушень, сигналів поки що у міську комісію не поступило.
попало. 9610 виборців зареєстровано у 26 округах, які матимуть 30 квітня у неділю можливість проголосувати за кандидатів на міського голову та депутатів Перечинської об'єднаної територіальної громади у 5 дільничних комісіях у місті Перечин та по одній у 4 селах, що входять до громади. Члени виборчої комісії сподіваються на високу активність тамтешніх. Цього літа оренди на квартири можуть подорожчати на 20-30%. В Україні, згідно з офіційними даними, більше 400 тисяч сімей знімають квартири. При цьому, за оцінками експертів, у великих містах в найманому житлі живе кожен п'ятий. Ріелтори прогнозують, влітку вартість оренди значно зросте. Наразі найдорожча оренда у Києві – майже 6 тисяч гривень, Одесі – 5250 гривень та у Львові – більше 4 тисяч гривень. Найчисельніша національна меншина, що проживає на Закарпатті – угорці, а тому в населених пунктах, де їх найбільше, є спеціалізовані навчальні заклади з угорською мовою викладання. Дитячий садок «Свята Анна» у Солотвині – один з таких. Про ДНЗ, який фінансується не з державного бюджету, дивіться у сюжеті. Відремонтовані приміщення, нові меблі, білизна та іграшки. І все профінансоване угорською стороною. Так мали б виглядати всі садки в Україні, проте при мізерному фінансуванні доводиться шукати спонсорів. Витрати взяла на себе країна-сусідка. У нас дві групи, молодша і старша. В молодшій групі з 2 до 4, в старшій з 4 до 6. Навчання відбувається угорською мовою, проте за розробленою українською програмою. Нічим ми не відрізняємося від державного садочка, абсолютно. Ми працюємо по той же програмі, як державники, плюс ми цілий день їх виховуємо в християнському духі. У нас така специфіка вот этого Солотвина, що, мабуть, ви вже слышали, що тут просто дуже мало українців живуть. Не думайте, що там ми дітям запрещаємо на українцям, звісно, є у них заняття на українській мові. За словами дітей, відвідувати заклад вони полюбляють, адже тут і друзі, і іграшки, і добрі вихователі. Є в мене іграшки, але багато їх дуже. Ми тут граємося на пішочці знайти, і тут ще зільки катаємося. Зі слів директора, у закладі працює 14 осіб – це і вихователі, і кухарі. І це лише на дві групи дітей. На жаль, в українських дитсадках ситуація із завантаженістю набагато гірша. Подеколи на одного вихователя припадає 30-35 дітей. Говорити про те, щоб Україна так підтримувала свою національну меншину за кордоном, не доводиться. У нас на Батьківщині більшість садків перебувають не в кращому стані. Проте варто сподіватися, що колись ситуація виправиться. І принаймні у сусідніх країнах вихідці з України матимуть свої, не гірше вкомплектовані навчальні заклади. А головне, вони прагнутимуть здобувати там знання. Математика та англійська мова – предмети, які цьогоріч стали найпопулярнішими на ЗНО. Цьогоріч на зовнішнє незалежне оцінювання зареєструвалося понад 240 тисяч осіб, що майже на 30 тисяч менше, ніж торік. Із 2017 року до вишів вперше можна вступати з минулорічними сертифікатами. Кожен четвертий абітурієнт захотів складати ЗНО з англійської мови і ледь не половина з математики, свідчать перші дані Українського центру оцінювання якості освіти. Найпопулярнішими предметами для проходження ЗНО, окрім обов'язкових української мови та літератури, стала історія України, її обрали 70%, математика – 40% абітурієнтів. Ще третина складатиме біологію, а ледь не кожен четвертий – англійську. Історію України найбільше школярів обрали на Західній Україні, а математику – на Сході та Півдні. Водночас все менше охочих здавати фізику. До 19 травня триватиме додатковий період реєстрації. Перше тестування з української мови та літератури відбудеться 23 травня. Любити природу дітей варто вчити змалечку. Саме з такою метою для учнів Кам'яницької школи провели екскурсію у дендропарку «Березинка». Говорили про рідкісні породи рослин та про те, чому варто берегти природу. Природу варто поважати, любити та цінувати. Саме з такою метою сьогодні в дендропарку «Березинка» для дітей проводять екскурсію. Природа Закарпаття просто вражаюча, і в цьому ви можете переконатись і самі. Днями для учнів Кам'яницької школи провели екскурсію до дендропарку «Березинка». Розпочали зустріч із знайомства, вручення подарунків та смаколиків. Ну і, звичайно, ознайомилися з правилами поведінки у природних заповідниках. Це одна з 5 екскурсій, вже, на жаль, остання, в рамках проєкту «Форсоц». Це ліси для суспільства, ліси для бар'єрів, який саме і присвячений тому, аби молодь могла більше дізнатися про ліси,
про всі цінні продукти, функції, послуги лісів і навчитися відповідальному ставленню до ведення лісового господарства і до того, як треба поводитися в лісі. Власне, було цікаво дізнатися, чим саме займаються діти, які є учасниками шкільного лісництва. Ми навчаємо дітей проводити цілий цикл лісогосподарських робіт. Діти навчаються у лісі, діти садять дерева, діти садять на місцях зрубах майбутній ліс, діти доглядають за лісовими розсадниками, вчаться правильно доглядати за лісовими розсадниками, діти вчаться підгодовувати фауну, хижих звірів. Діти бачать користь від таких екскурсій і участі у шкільному лісництві. Взагалі, такого дуже часто ми буваємо в лісі, і такого роду діяльністю ми дуже часто займаємося, тому що часто висаджуємо різні дерева, беремо участь у різних акціях, і для кожного з нас це дуже цікаво. Дітям показали рідкісні породи дерев, провели екскурсію парком, ну і, звичайно, розповіли багато легенд про дерева та їх походження. Особливо мені запам'яталася легенда про бузок, тобто про фею бузок, яка втікала від царя лісу, і ось чому, здається, вона зараз росте саме на окраїні лісу. Сосна Веймутова, криптомерія японська, адамове дерево, мамонтові дерева, берека лікарська, бузок. Рослини, легенди про які просто вразили дітей, оскільки більшість з них романтичні та про дівчат. Тут нам показували різні дерева, як і наші, і такі, які були завезені з Європи. До речі, вони були штучно посаджені. І що саме цікаве, що в легендах усі ці дерева, вони якби, пішли від дівчат. Вразила історія про одне з найбільших дерев – секвою вічно-зелену. Вона виростає настільки сильною та великою, що є інформація про те, як у 1736 році це дерево знайшли європейці і не могли спиляти його протягом 22 днів. Це дерево цінне ще тим, що воно саме по собі, ви бачите, таке мохнате воно. Воно бере себе влагу і це вони практичні, вони практично не горять. Ці ліси не горять. Їм не є небезпечний вогонь, їм небезпечні люди, котрі їх вирубують. Враження дітей від такої екскурсії незабутні, адже природу вони люблять та бережуть. Мені найбільше тут сподобалось різні легенди, почути те, що я почула. І взагалі тут дуже свіже повітря, чисте. І ми побачили як полос, дуже красивий. Звісно, я злякалася, але насправді дуже класно. Нам розповіли про дерева, зокрема про дерева, допінгові дерева, які дають спортсменам, вони надають їм сили. Учасники сподіваються, що такі поїздки будуть частішими. Це дуже чудово і ми сподіваємося, що і надалі ми будемо відвідувати дендропарки різні. У високогір'ї Івано-Франківської та східної частини Закарпатської областей зберігається главинна небезпека. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій з посиланням на Український гідрометеоцентр. Також рятувальники повідомляють, що зі східного схилу гори Брескул було зафіксовано сходження трьох лавин мокрого снігу об'ємами 1600, 900 та 800 кубічних метрів. Зі східного схилу гори Пожежевська однієї лавини мокрого снігу об'ємом 1600 кубічних метрів. Тим часом вже 27-28 квітня закарпатців чекають дощі та грози. Вкрай оголосили штормове попередження. 27 квітня в другій половині дня та вночі 28 квітня по західній частині території області очікуються грози. При грозах місцями шквалисті посилення вітру до 15-20 метрів на секунду. Про це повідомляє Закарпатський обласний центр з гідрометеорології. Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Долина нарцисів, перші квіти, вибори на носі, готові до волевиявлення. Заслужили пенсіонери проти малої пенсії. На цьому випуск завершуємо. Бажаю вам сонця та тепла. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на цьому ж каналі.